Завод з виробництва авіації у Казані готується до передачі нової партії стратегічних бомбардувальників Ту 160М до складу повітряно космічних сил Російської Федерації, про що повідомляють російські так звані засоби масової інформації. Наразі чотири таких бомбардувальники Ту 160М знаходяться в стадії підготовки до передачі повітряно космічним силам Російської Федерації для посилення їхньої бойової потужності. Ці літаки, які належать до нової модифікації, Завершують останні роботи та найближчим часом будуть відправлені до відповідних підрозділів для постійного базування. З чотирьох бортів три були глибоко модернізовані, а один з них побудований з нуля. Нова модифікація ту 160 м 2 вперше здійснила свій політ у січні 2022 року, ставши першим новим Ту 160, який виготовлено з 90-х років. У рамках виконання програми за державним контрактом була проведена цифрова реінженірингова робота над конструкторською документацією на літак Ту-160М. Щоб підвищити характеристики літака, йому встановлюють нові двигуни НК-32, які дозволять збільшити дальність польоту на тисячу кілометрів. Контракт на постачання десяти літаків нової модифікації Ту-160М. Загальною вартістю 160 мільярдів рублів було підписано 25 січня 2018 року. Міністерство оборони Росії раніше оголошувало про намір замовити 50 таких машин. Після успішного завершення випробувань нові літаки будуть включені до складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії на авіабазі Енгельс 2 у Саратові. Вже у липні 2023 року перший модернізований борт розпочав випробування на придатність до використання, а в січні 2023 року до цього процесу долучився другий модернізований ТУ-160М. Планується, що всі 16 стратегічних ракетоносців, які знаходяться на озброєнні Росії, пройдуть глибоку модернізацію. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!